Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дросель». Блок управління центральним замком з пультом дистанційного керування FT-227 від добре відомого бренда «Фантом», розроблений спеціально для віддаленого керування замком з використанням спеціальних прилоків. До набору входить блок керування, два пульти дистанційного керування з заготовками ключів, світлодіодний індикатор, кабель з роз'ємом підключення та інструкція. Інтерфейс підключається до центрального замку, який є в авто, або купується додатково. Встановлюється в автомобілі з напругою в бортовій мережі 12 вольт. Кнопки на пульті інтерфейсу виконують функції дистанційного відкриття та закриття дверей, відкриття замку багажника та пошук авто. Інтерфейс забезпечує звукову та світлову сигналізацію під час відкриття і закриття замка, а також імітує наявність системи охорони на вашому автомобілі. Доступна функція автоматичного закриття вікон, якщо встановлений інтерфейс управління склопідйомника. Пульти працюють на відстані до 30 метрів. Інтерфейс керування центральним замком Phantom FT-227 можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.